Верховна Рада восьмого скликання досиджує у майже порожній залі і в останній тиждень роботи навряд чи відзначиться прийняттям важливих законопроєктів. Під питанням навіть, чи зберуться депутати на остаточне ухвалення виборчого законодавства. Тим часом посеред пленарного у Раді вирішили зробити декілька годин позачергового засідання. Для чого? Про це далі. В порожній сесійній залі гетьмани до виборчого законодавства народних депутатів більше турбують міжнародна політика та справи президента. Вчорашній саміт Україна-ЄС – це фактично останній саміт у цьому році, коли обрано нове керівництво Єврокомісії, Європарламенту, інших структур. Я вважаю, що вчорашній саміт, незважаючи на те, що там були важливі заяви прийняті, але він все-таки провальний. У декларації за результатами саміту немає засудження будівництва Північного потоку-2. Тобто фактично європейські країни підтримують будівництво цього потоку, позбавляючи нашу країну статусу країни-транзитера. У Батьківщині мають рішення суду щодо тарифів і теж чекають надії президента. Вже друга інстанція судова просто довела в судовому засіданні за моїм особистим позовом, що ціна на газ встановлена і яка працює останні 5 років, є несправедливою, необґрунтованою і незаконною. Враховуючи, що суд встановив незаконність постанов уряду Порошенка-Гройсмана, наш новий президент Володимир Зеленський має повне законне право на базі судового рішення накласти вето на всі постанови уряду Порошенка-Гройсмана щодо підвищення цін на газ. А сам же парламент тим часом усіляко ігнорує пропозиції президента. Преміром, сьогодні мав засідати профільний комітет і розглядати звільнення міністра закордонних справ Клімкіна та призначення на його місце Вадима Пристайка. Але депутати не доїхали. Не буде засідання, тому що немає кворуму. Засідання буде уже в четвер, 9:30, тому що деякі депутати зараз як кандидати на мажоритарних округах. О 9:30 ми вирішили провести засідання для того, щоб кадрові питання, які, можливо, на позачерговій сесії в обід, ми розглянемо. Тим часом позачергове засідання посеред чергового справді планується на четвер замість обідньої перерви. У нас не було ще прецедента, щоб в пленарний день проводити неочередне пленарне засідання. Закінчимо закон про избирательный кодекс. И потом можно голосовать все остальные вопросы. Можем сформировать порядок денный. Ну, бог с ним, пусть будет, это представьте себе, до 2 у нас пленарное заседание, а с 2 до 4 позачерговое пленарное заседание, а с 4 очередное пленарное, чистый дурдом. Зараз ми в залі бачимо не більше 30-50 народних депутатів. Очевидно, що всі працюють в округах, всі працюють з людьми, вибори, і у всіх в пріоритеті стоїть агітація, а не розгляд поправок до виборчого кодексу, жодна з яких не проходить. 4-5 голосів за набирається. Натомість на четвер буде консолідація всіх депутатів, буде велика явка. На порядку денному позачергового засідання закони, що передбачають створення реєстру педофілів та посилення відповідальності за злочини, вчинені стосовно дітей. Саме заради цих документів збирали підписи для додаткового засідання Верховної Ради. Бо іншого шляху, аби розглянути будь-які законопроекти, зараз немає. Адже роботу Ради досі блокує виборчий кодекс. В четвер теоретично можна було б прийняти виборчий кодекс. Тобто голосів би вистачило з числа присутніх. Але, на мій погляд, голосів «за» не буде достатньої кількості. І поки що я не бачу, як можна прийняти цей виборчий кодекс при тих настроях, які панують. По-перше, це мажоритарники, яким цей виборчий кодекс не потрібен. Я навіть думаю, 90%, що він буде проголосований. Беззаперечно, він дуже потрібний. Він буде проголосований, і президенту, напевно, прийдеться його заветувати. Тому що він буде недосконалий технологічно. Встигнути, безумовно, встигнуть, якщо зберуться. Головне питання буде, чи буде мобілізація, а вона залежить багато в чому від, скажімо так, вчорашньої влади. Тобто буде у тих же самих порошенківців і так далі бажання збиратися в останній день. Чому в останній день? Ну, хочуть логічно піти з позитивним бекграундом. Це абсолютно логічно і достатньо очевидна історія. Я сподіваюся на те, що все-таки з ключових речей буде проголосований новий виборчий кодекс, який потрібен країні для того, що якщо ми хочемо де такої олігархізації, де окупації
від комерції Ради, то нам потрібен новий виборчий кодекс. Менше з тим, після виборчого законодавства можна буде розширити порядок денний. І тут можливі зміни, зокрема кадрові, на яких наполягає президент. На цьому, можливо, підведуть риску під роботою Верховної Ради восьмого скликання. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.